практичні питання, тому що ми постійно говоримо про правозахисні, про реакцію міжнародної спільноти, як довести, притягнути до відповідальності. А насправді зараз дуже багато людей перетинають адмінмежу з Кримом і туди, і назад, і дуже багатьох затримують, проводять такі допити, і деякі навіть банально не знають, що робити і як у тій чи іншій ситуації діяти. Я правильно розумію, якщо, от давайте про телефон, умовно кажучи, тому що дуже багатьох це питання ставлять. Якщо забирають телефон, то чи є така технічна можливість, що вони можуть щось там так зробити, щоб цей телефон потім відслідковувався і відслідковував навіть ваше місце перебування? Ми завжди говоримо нашим колегам, правозахисникам, які працюють в Криму, що якщо ваш телефон, комп'ютер потрапив хоча б один раз в руки людині, якій ви не довіряєте, і навіть якщо вам його ремонтують, наприклад, якщо згадати про випадок Миколи Семени, пам'ятаєте, яким чином його написання статті фактично в режимі реального часу відслідковувалось повністю, да? Тому що він здав цей комп'ютер для того, щоб його поремонтували в компанію, якій він просто не довіряв, да? Або вірніше не можна було сказати, що це дійсно компанія, яка не буде здавати якусь інформацію. Звичайна ФСБ, компанія, да? так, штатна. Да. Відповідно, йому встановили не обладнання, а програму таку в комп'ютер, да, вшили фактично. І коли він писав цю статтю, за яку його притягнули до відповідальності, хоча, знову ж таки, в ній нічого такого не було, да, він нічого поганого в ній не говорив, його фактично відслідкували, що це дійсно писав статтю він. Відповідно, коли, наприклад, обшуки відбуваються і забирають мобільні пристрої, комп'ютери і так далі, потім через деякий час віддають, ми завжди говоримо, ніколи не користуйтесь більше цим обладнанням. Да? Тому це перше, що треба запам'ятати. Да? Друге, що потрібно запам'ятати, потрібно використовувати VPN. Да? Це система, яка шифрує сигнали. Наприклад, якщо ви навіть знаходитесь в Криму, ви можете встановити таку галочку, що ви знаходитесь, наприклад, в Німеччині. Да? І трафік, який буде йти від вас, він вже буде показувати зовсім... Не слід недооцінювати ворога, я так розумію. Третє питання – це користування месенджерами. Ми завжди говоримо, що є тільки кілька достатньо безпечних месенджерів, і до них, на жаль, не відноситься однозначно Viber, до них однозначно все ж таки ми не відносимо WhatsApp для комунікацій в більш складних випадках, да? І в тому числі Telegram, особливо після натиску по всій території Російської Федерації, в тому числі на території окупованого півострова, на цей месенджер. Да? Ми використовуємо такий месенджер, як Signal, який є безпечним більш-менш безпечним для комунікації, його використовують багато правозахисників по всьому світу. Да? Це якісь такі базові доволі речі, які потрібно так. Третє питання, чи четверте питання – це ваша особиста пошта. Да? Обов'язково ніяких Mail.ru, Яндекс.ру і так далі, тобто нічого, що базовано, які базують свої сервери на території Російської Федерації. Це мають бути тільки, наприклад, Gmail, да, і обов'язково таке поняття, як двохфакторна аутентифікація. Да? Тобто це захист, подвійний захист вашої пошти. Тобто, коли ви заходите на пошту з будь-якого іншого пристрою або з вашого постійного пристрою, у вас має запитати код підтвердження для заходу. Да? Обов'язково не зберігати жодних паролів на комп'ютері. Якщо у вас відкрили ваш комп'ютер і одразу можна було з нього зайти на пошту, на Фейсбук і так далі. Тобто є базові такі речі, ми їх називаємо цифровою гігієною. І це дуже важливо, якщо ви цим займаєтесь. І дуже важливо проходити в тому числі ряд таких тренінгів, неважливо де, чи онлайн проходити, дуже багато курсів різних в Ютубі можна подивитися, щоб дійсно обезпечити і вашу комунікацію. Зрозуміло, що ви нічого незаконного не робите, але краще себе убезпечити, це дуже важливо.